Моторошне ДТП у столиці. П'яний водій Мерседеса влаштував масову аварію, збив інспектора ДАІ та ще п'ятьох людей. Все сталося на проспекті Бажана. Інспектори ДАІ займалися оформленням незначної аварії. В неї потрапили Toyota Camry, Deo Nexia та Subaru. Міліціонери якраз обгороджували місце аварії. В цей момент і з'явився Мерседес. Машина на шаленій швидкості летіла трасою. Спочатку автомобіль зачепив Шкоду, що їхала попереду. Їхали здалека, побачив, що произошла аварія. Я начал замедляться, включил поворотник, начал немножко перестраиваться. Здесь мне просто в зад влетел Mercedes CLS. Я ничего не понял, меня развернуло. А Мерседес полетів далі. Машина збила інспектора ДАІ, що якраз розставляв огороджувальні конуси. А далі неконтрольована автівка протаранила автомобілі, що стояли на місці попередньої аварії, машину інспекторів ДАІ та позбивала людей. Це були водії та пасажири машин, які потрапили в попереднє ДТП. В результаті цього кривавого хаосу загинуло двоє душ. Ще трьом людям знадобилася допомога лікарів. Сам водій Мерседеса практично не постраждав. Свідки говорять, що чоловік був п'яний. Тобто він був просто неадекватний, в такому стані п'яним, що він просто неадекватний. Водія Мерседеса затримали та відправили у відділок міліції. Наразі ведеться слідство.